Новорічних святах є якась магічна сила. За будь-яких обставин вони приносять непереборно добрий настрій. Хто-хто, а наша команда Європейської солідарності ніколи не опускає руки. Ми впевнені в перемозі України і нас точно не зламати. І що додає оптимізму? По-перше, це запас міцності тих змін, які українці здійснили протягом 5 років. Похитнути його виявилося не так просто. А по-друге, мільйони небайдужих людей демонструють свою громадянську позицію. Наша команда відчуває цю підтримку. Вона надихає і окриляє. І ми разом боронимо нашу цінність. І перспективу членства України в Європейському Союзі і НАТО. І мову, і віру, і армію. Ми захищаємо Збройні Сили в тилу від атак 5-ї колони. А Збройні Сили міцно тримають оборону на фронті. І я дякую нашим воїнам за те, що вони гарантують безпеку і дарують веселі і радісні новорічні свята. І незалежно від того, хто за кого голосував на виборах, ми всі українці. Ми всі єдиний український народ. І я хочу, щоб в новому році для кожного з нас синьо-жовтий прапор єдності був важливішим, ніж партійні кольори. І щоб попри внутрішні розбіжності ми зберігали солідарність перед зовнішніми викликами. Разом ми сильні. Я щиро вітаю всіх українців з Новим роком. Миру всій країні. Щастя і добробуту кожній родині. Хай збуваються найсміливіші мрії. З Новим роком! Веселих свят! Все буде гаразд! Саме так.